Замість участі в ралі допомагають ЗСУ нищити ворога. Криворізькі умільці виготовляють для військових бойові баги. Вони надлегкі, маневрові та призначені для виконання різних завдань на передовій. Кожна автівка унікальна і не має аналогів не лише в Україні, а й за кордоном. Бо кожна створена за окремим побажанням наших захисників. Наразі на фронт вже передали кілька десятків чотириколісних сталевих коней. Легко рухатися та маневрувати може не кожен багі. Виключно ті, які роблять у Кривому Розі. Багі – це маленька надлегка автівка підвищеної прохідності. Її завдання – безперешкодні поїздки бездоріжжям. Надійних помічників для наших військових роблять ось ці майстерні місцеві умільці. Нині готують чергову партію. Кажуть, серце машини – двигун. Їх знімають зі старих машин і перед встановленням у багі капітально ремонтують. У автівках, які призначені для більш великого навантаження, встановлюємо додатково системи, які дозволяють йому покращити свої характеристики. Тобто встановлюємо електричний бензонасос, електронне запалювання. Саме в цій автівці встановлено два баки, які переключаються перемикачем, практично як в літаку. Резервний і основний бак. Якщо один бак було пошкоджено і бензин з нього витік, завжди є запас, щоб перемкнутися на інший бак і доїхати, виїхати з небезпечної зони. Українські захисники замовляють автівки під різні завдання. Кому потрібні для розвідки, кому для бойових завдань в тилу ворога. Тож одні потребують додаткових посадкових місць, а інші – кріплення для потужного озброєння. Криворізькі умільці по максимуму намагаються врахувати кожне побажання наших захисників. Розповідають, каркас у багі особливий. Він з міцних, але дуже легких труб. І це залишає простір для втілення планів військових. З двигуном 1,5 котрий розчитаний, розрахований десь на 2,5 тонни маси автомобілю. У нас каркас і вся зборка маси автомобіля виходить десь 750 кілограмів. Тобто дуже велика запас міцності. Хлопці можуть грузити сюди джевеліни, стугни. Кожен багі унікальний, кажуть в автомайстерні. Таких не знайти ані в нашій країні, ані за кордоном. Кожна машина – суцільна імпровізація. Саме в цій автівці встановлено от такий кронштейн, який дозволяє встановити кулемет і працювати практично. Він необмежено дозволяє любі кути нахилу. Тобто стрілець знаходиться на задній полиці і може працювати в любий бік. Збірка одного багі базового комплектування коштує 90 тисяч гривень. Щоправда, зараз, кажуть майстри, бракує комплектуючих. Виготовлення спеціальної гуми вже налагодили. Роблять спецзамовлення на одному із заводів. Поступово вирішують питання з постачанням інших запчастин. Складність в тому, що деталей не производиться, тих, які ми закупали ізначально. Взагалі ми машину переділили рази три за эти три месяца, особенно ходовую часть, потому что начинали с вазовских стоек, они подорожали, їх не стало, перейшли на ЗАЗовські, і вони подорожали, їх теж не стало зараз. На передовій ЗСУ вже допомагають 20 унікальних багів від криворізьких умільців. Сьогодні в роботі у автомеханіків три машини, а на черзі ще зо два десятки. Хлопці, тримайтесь, робимо все для наближення нашої перемоги. Альона Вітрова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».